У Луцьку громадські активісти розпочали кампанію публічного засудження дій партії регіонів. Сьогодні зранку понад два десятки осіб зібралися під їх офісом з проханням опам'ятатися, тримаючи в руках красномовні транспаранти. Втім, поспілкуватися із мітингувальниками ніхто з партійців так і не вийшов, чого висновки не забарились. Партія регіонів під ворота, почуйте людей, скільки можна ховатися за стінами. Партія регіонів заспяла. Інакше я пояснення не знайду, тому що вони закрили ворота і бояться, що люди до них прийшли. Що діалогу не вийде, ніхто з присутніх навіть не сумнівався. Я думаю, реакції буде теж мінімум, але все-таки розумні люди додумаються і покинуть лави цієї партії, ганебної партії. Прочекавши на морозі в мінус 13, люди беруться до дій. Перед брамою офісу регіонів з'являються два відра. Одне буцім з кров'ю, інше з водою. Кожен член партії регіонів повинен зараз зробити вибір. Або він п'є кров українського народу, і це символізує відро з пофарбованою водою, або очиститься цією чистою водою і стане дійсно справжнім українцем. Втім, такого креативу регіонали теж не оцінили, тож пікетувальники умовною кров'ю мастять сніг під їх ворітьми, а потім вирішують обклеїти метал листівками. Міліція проти. Розклеєння листівок у невстановлених місцях передбачена відповідальність згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил благоустрою міст та інших населених пунктів. Для розклеєння агітаційної продукції, листівок, афіш, об'яв в місті Луцьку є спеціально визначені місця. Але люди налаштовані серйозно, регіоналам ставлять ультиматум. Хочуть, щоб партійці здали партквитки до 31 січня. І ми звертаємося до членів партії регіонів з пропозицією вийти з цієї партії, оскільки останнім часом всі ці події, які відбуваються на Україні, заполювали кров'ю. Кожен членський квиток, кожного члена партії, вбивства, тортури, залучення бандитських формувань до співробітництва з органами правопорядку, вчорашня заява очільника Донецької області, що будуть бити зуби і так далі представникам Західної України, тобто це стосується всіх нас. Люди виступають і за те, щоб партія регіонів в Україні взагалі була поза законом. Аби залучитися щодо цього підтримкою лучан, протестувальники йдуть на завокзальний міст. За кілька хвилин на перилах з'являються посланця. А сніг довкола стає червоним від пролитої фарби.